Леонід Косаківський народився 21 січня 1950 року на Вінниччині. За освітою – радіофізик, колишній голова Київської міської держадміністрації, екс-київський міський голова, народний депутат України попередніх скликань. Вітаємо вас, шановні радіослухачі та телеглядачі на хвилі радіо РФМ. У студії Сергій Сулим. Розпочинаємо програму від першої особи. Наш гість – Леонід Косаківський, перший міський голова Києва, перший голова Київської міської ради та Київської міської державної адміністрації. Вітаю вас, пане Леоніде. Добрий вечір. Говоритимемо про реформування житлово-комунального господарства України. Наше житлово-комунальне господарство перебуває вкрай в занедбаному стані. Про це вже варто не говорити, а волати, мабуть. Ось днями катастрофа в Ізмаїлі. Сотні людей отруїлися водою із кранів. У питну воду потрапили стічні води через те, що просто дуже сильний дощик пройшов. Це ж радіти треба, дощ пройшов, так? А сотні людей в лікарні. Скажіть, пане Леоніде, нашу країну можна вже назвати країною перманентної житлово-комунальної катастрофи, чи ще рано давати такі оцінки? Таке, от як сталося в Ізмаїлі, може статися в будь-якому іншому місті країни? Так, це реальна загроза для людей, тому що, на жаль, ви правильно кажете, житлово-комунальне господарство у нас занедбане, мережі всі вичерпали практично свій фізичний і моральний ресурс, і будинки житлові, особливо першої серії забудови. Угу. Тому, на жаль, це може нас очікувати в будь-якому місті, особливо от в містах невеличких, де мало коштів для того, щоб підтримувати це більш-менш належному стані. Тому що роками нічого не вкладалося в інфраструктуру. Хижацькі забудовувались міста наші забудовниками. В Києві також вже давно ця проблема. Я говорив вже багато разів, що нас чекає інфраструктурний колапс. Ми на підході. От те, що сталося в Одеській області, це один із проявів цієї загальної проблеми. Я думаю, що влада центральна має нарешті не просто констатувати ще раз цей факт, а дійсно серйозно зайнятися житлово-комунальним господарством, а не такими ефемерними реформами, як оце зараз у нас чекає з ОСББ. Про ефемерність реформ будемо докладно говорити, а я от хочу просто запитати. В Ізмаїлі, там, як я розумію, саме система водопостачання, видно, вже вкрай зношена, і вода та, що під землею від дощу йде, вона потрапляє в ці стоки. Фактично в систему водопостачання міста, правильно? Так, якщо слухати посадовців, то там, як вони кажуть, мікс відбувся. В результаті затоплення стічні води, вони перемішалися з водою, і ця вода потрапила до людей, в тому числі ті, хто купався в відкритих водоймах і через систему водопроводних мереж. Тому це дійсно так, і, на жаль, ми не застраховані від цього ніде у нас сьогодні. Так, от таке може статися в будь-якому іншому місті. А звалище і в Києві, у Львові, і в Львові, звалище і в Львові, так далі. В інших містах. Дивіться, зараз дощі в червні, в травні в Києві йшли дуже сильні. І у нас іноді показували репортажі, що на якійсь вулиці там море, море. Тобто машини плавають, це означає, що от ця система водостоків, вона забита. Лівньовка, так. Да. От що це так важко, такі великі реформи треба проводити, щоб просто воно в належному стані було? Ні, треба просто... Це тут страшні гроші треба вкладати? Ні, не треба страшні гроші, але справа в тім, що сьогодні в нас, на жаль, ухило в іншу сторону. Тобто багато хто хоче в містах зняти великі гроші за рахунок комерційної забудови, не зважаючи на увагу на зношеність мереж, на поганий стан інженерних споруд і комунікацій, і на відсутність соціальної сфери. От дивіться, в Києві останні там 15 років будувалось фактично тільки комерційне житло, розважальні центри, банки, так, все. Дитячі садки не будувалися, інженерні мережі ніхто нічого не вкладав, навантаження на них зростало. У нас також постійно такі проблеми виникають. Що стосується сміття, то в Києві вже давно треба ще побудувати два, як мінімум, сміттєпереробних заводи.
але 20 років провели розмову навколо цього, нічого не зробили. Тобто оці там 3 тисячі тонн щодня, які ми переробляємо, десь 30% бере на себе завод енергія, все інше виводиться на звалище тут, в Підгірцях. І у нас там ситуація краще трошки, але також є небезпека, тому що теж фільтрат, він також складає проблем. А як тоді вам оця ініціатива Кличка Віталія допомогти Львову, щоб сміття везли зі Львова в Київ і тут спалювали? Ну, мені здається, треба як мінімум порахувати, скільки ж обійдеться, щоб привезти машини зі сміття з Львова до Києва. Це майже 600 кілометрів. Да, це по-перше, а по-друге, у нас і так екологічна ситуація не краще в місті Києві, і треба було як мінімум порадитись з киянами, як вони до цього ставляться. Так, ну, у нас по-нашому дуже... недостатньо компетентний, чи там, може, якісь грошові потоки хочуть дуже серйозно мені важко організувати? Давати оцінку цим заявам. Я думаю, що ця заява, вона ви ж колишні місті, не обґрунтована. Я маю на увазі, що я не готовий оцінювати, в яких обставинах ця заява з'явилась конкретно. Але в мене вона викликала сумнів і викликала здивування багатьох. Це так сталося, тому що вона і з точки зору фінансово-економічної абсолютно безглузда. Ви кажете, у нас ще два сміттєспалювальні заводи вона треба будувати. Да. А Кличко каже, давайте ще зі Львова. Да, на той один. Да. Да, там Грибовицьке сміттєзвалище, не знають, що робити. А у нас зі своїм не знаємо, що робити там. Японці ж ніби хочуть щось... Давно про цей проект говорили, що близько мільярда євро там хотіли. Ну, це на Бортнищі маєте на увазі? Бортнищі, так. Да. Ну, є, там, да, підписали там цей проект, але, як кажуть, він тільки почав рухатись. Ну, давайте до СББ перейдемо. От, закон прийняли минулого року про СББ, казали, що це не революційний закон. До 1 липня свідомі власники квартир у багатоквартирних будинках мали б створити ОСББ. Але от я щось не помічав великого ажіотажу. Чому от українці не поспішають створювати ОСББ? Адже ніби така структура, ну, у всякому разі так декларується, сприятиме захисту прав власників квартир, контролю за використанням коштів. І врешті-решт відкриває простір до створення ринку житлово-комунальних послуг. Це гарно так все звучить, але давайте трошки історію подивимось цієї проблеми. Закон прийнятий в третьому скликанні 29 листопада 2001 року. Я тоді також за нього голосував про об'єднання співвласників. Ну, це ще перший закон. Ні, це закон і сьогодні чинний. Угу. Минулого року в нього внесли лише зміни і особливості встановили. І зараз також деякі уточнення зробили. 15 років пройшло з того моменту. За цей час влада жодним чином не зацікавила людей для того, що вони стояли в черзі на створення таких об'єднань і не захотили їх. Дивіться, у нас сьогодні за статистикою офіційною 10% приблизно охоплено ОСББ житлових будинків. В Україні 180 тисяч житлових будинків, десь 18 тисяч у нас сьогодні під ОСББ ходять. Ну, Мінрегіон дає трошки вищу цифру, але вони рахують там будинки вище 5 поверхів, але тим не менш. Тобто ситуація показала, що люди не повірили владі і не пішли в ОСББ. Що робить влада минулого року? Замість того, щоб проаналізувати, чому ж це так сталося, які заходи здійснити, розгорнути якісь програми, виховну роботу, подумати, як краще це зробити в Україні, використовуючи досвід інших європейських країн, але там це робиться інакше, вирішили зайняти людей з-під палки. Тобто прийняли закон, обов'язково, якщо ви 1 липня не переходите, тоді вам призначають управителя. Тобто така собі сучасна колективізація комунальна. Міні-колгоспи будуть створені в кожному будинку без, до речі, згоди громадян, тому що це є порушенням Конституції, багато інших положень. І такий примус собі відбувається. І саме головне тут цієї проблеми не те, що там 10% всього, так, а тим, що навіть оці закони, ці заходи, які зараз вживаються влади, вони викликають дуже багато питань у спеціалістів, у людей і непорозуміння. Ну, знаєте, у мене перше питання таке. Закон, про який ви казали, 2001 року, в який вносили зміни потім, передбачав, що в ОСББ квартири можуть передаватися після капремонтів. Зараз же такої норми немає. Так, зараз немає механізму.
Так, це ключове питання, яке відлякує дуже багато людей. Ну, дивіться, у нас сьогодні 25 тисяч будинків перших серій забудови, тобто їх більше 50 років, вони вже відпрацювали свій фізичний і моральний ресурс. Вони потребують капітального ремонту, щоб ще десь 20-30 років. Може, краще взагалі на місці тих будинків нові будувати. Ну, то інша проблема, це питання хрещових реконструкцій. Ми коли це хотіли робити в 94-му році, але, на жаль, наступники наші цю програму загубили. І от дивіться, що відбулося з цими капітальними ремонтами. Коли ми приймали закон, була стаття 24, яка зобов'язувала колишнього власника, на балансі якого перебував цей будинок, після передачі його в ОСББ фінансувати і брати участь у фінансуванні першого ремонту капітального. Тобто люди були захищені як. Минулого року уряд Яценюка вносить проєкт, який проголосований, і ця стаття вилучається. Прекрасно. Да, зараз нам розповідають, що є закон про приватизацію майна, який там в 91-му році був прийнятий. І на підставі того закону, мовляв, сьогодні може просити міську владу профінансувати цей капітальний ремонт, як перший ремонт, якщо не було там якихось інших ремонтів, після приватизації. Уже відсилають нас до 90-го року. Так? Добре, що ще не початку, не початку створення світу, десь туди. Але от у мене є проєкт закону 33-32, який внесла група народних депутатів від 15-10 минулого року. Вони там пишуть, що з 1990 року так і залишились невиконаними норми закону України про приватизацію Державного житлового фонду та постанови Кабінету міністрів від 8 жовтня 1992 року про механізм провадження закону України про приватизацію державного майна щодо обстеження таких будинків і здійснення їх капітального ремонту. Тобто ця норма мертва, вона не працює. Так. Ну, але сьогодні урядовці і деякі депутати наполягають, що це от вас врятує всіх. По цьому закону ви там зможете попросити стати в чергу. Якщо в них будуть гроші, міська влада може колись вас там профінансує. Тому я думаю, що тут вихід є з ситуації, ось цей закон, який зараз на розгляді, але чомусь він не ставиться на сесійній залі на обговорення, прийняти все-таки, де пропонується, щоб передача спільного майна багатоквартирних будинків співвласникам ОСББ здійснюється після проведення першого капітального ремонту таких будинків або за згодою більшості співвласників. І ця проблема тоді якимось чином розв'язується. Тому що що таке сьогодні капітальний ремонт? Ну, от подивіться, крім того, що 25 тисяч будинків взагалі вже в жахливому стані, так інші на підході також випрацьовує свій ресурс. Ну, дивіться, сьогодні закон побудований так, що управителі вони отримують все, ні за що не відповідають. За все відповідають співвласники, тобто за власний кошт вони повинні фінансувати всі роботи. Крім того, що утримувати управителя, так і а ще й фінансувати капітальними та ж, якщо ОСББ буде управителем, то ситуація буде кращою. Ну все одно ж гроші треба збирати. Я закінчую думку. Да. От дивіться, візьмемо один простий приклад. У нас сьогодні в Києві 9 тисяч ліфтів відпрацювали свій ресурс. Вони потребують негайної заміни. Це офіційна цифра міської влади. Тобто кожен третій ліфт. Ще стільки ж на підході. В цьому році міська влада за рахунок бюджетних коштів збирається поміняти 100 ліфтів. Якщо такими темпами буде йти, це 90 років. Значить, всім цим ОСББ, де такі проблеми, доведеться це вирішувати за власний кошт. Де вони їх візьмуть? Тобто там в межах десь до 1 мільйона гривень. Дякую вам, пане Леоніде. Програмою Сергій Сулим. До зустрічі.